Збройні сили України готуються до контрнаступу. І поки всі, і наші союзники, і вороги, і російські окупанти, і купа військових експертів гадає, коли і на якому напрямку, з якого такого ненаська почнеться український контрудар, ми пропонуємо поговорити про те, чим та якою зброєю українські воїни будуть бити московських зайд. І героєм сьогоднішньої нашої програми стане бойова машина піхоти М2 «Бредлі». Вона вже надходить в українські збройні сили. Ще наприкінці лютого у нашому Міноборони повідомляли, що перший батальйон ЗСУ завершив навчання на цих бойових машинах. Загалом, Україна мала отримати від Сполучених Штатів 109 таких БМП. Притому США дали нам одну з найдосконаліших версій – М2А2 ODS-SA. Зовні відрізнити її від старіших моделей можна за камерою водія на верхній лобовій деталі корпусу БМП. Також на фото та відео, переданих нам БМП, відсутній новітній командирський приціл, що встановлюється на останній модифікації «Бредлі» для армії США. В усьому іншому, за даними компанії-виробника Bae Systems, українська і американська машини тотожні. Обидві модифікації мають глибоку цифровізацію управління машиною та вогнем і можливості інтеграції в єдину інформаційну мережу бронетанкової групи. Плюс в тому, що коробка автомату. Плюс удобно стріляти, прицільність хороша, броня хороша, краще, ніж БМП. Є свої нюанси, там все руками робиш, а тут все кнопочки, електроніка, гружається все. Ман зараз ми бачимо, що в нас перед машиною, можемо поміняти. Оце вона відні. Це зарепашний тип. Ну а тепер невеликий історичний екскурс. Бойові машини піхоти М2 «Бредлі» стали на озброєння у 1981 році. Назвали її на честь американського генерала Омара Бредлі. БМП має екіпаж з трьох осіб – водій, командир та навідник. Десант складається з 6 піхотинців. Хоча проєктували машину з розрахунку на 7 десантників. І саме стільки бійців вона вміщує в перших модифікаціях. Утім, пізніше піхотинці отримали бронежилети та й в цілому спорядження побільшало. Для 7 стало затісно, тож одне місце з десантного відсіку прибрали. Для зручного і безпечного спішування десанту в бою слугує апарель, яка відкидається за допомогою гідроприводу. У небойових умовах посадка та висадка здійснюється через двері. Головним завданням БМП є доставка бійців до ворожих позицій і підтримка їх вогнем. Тож машина має бути захищена від основних засобів ураження ворожої піхоти. І «Бредлі», на відміну від радянських зразків БМП-1, БМП-2, а також російської БМП-3, має потужну броню. Корпус та башта «Бредлі» зварені з листів спеціального алюмінієвого сплаву. Сучасні модифікації мають комбіноване бронювання. В лоб БМП «Бредлі» витримує вогонь 30-мм гармати і тримає крупнокаліберний кулемет по колу. Знизу М2 укріплена додатковою сталевою плитою для захисту від мін. «Бредлі» озброєна 25-мм автоматичною гарматою «Бушмастер». Боєкомплект – 900 снарядів, з них 300 споряджені та укладені в башті. Вогонь ведеться одиночними пострілами або чергами. Гармата американської БМП здатна знищувати просто у фронтальну проекцію. І фактично на всіх дистанціях будь-яку російську броньовану техніку. Окрім, звісно, танків. Але «Бредлі» має чим пригостити російські танки. Це потужний протитанковий ракетний комплекс «ТОУ». Подібні системи вже є у Збройних сил України. І піхотному варіанті, і встановлені на «Хамві». Ракета до цього ПТРК пробиває броню у 900 мм за динамічним захистом. Це дозволяє ефективно боротися з будь-якою броньованою технікою противника. Також наша нова БМП дуже рухлива і маневрена. 34-тонна машина може похвалитися двигуном на 500 кінських сил. Це дозволяє їй розвивати швидкість до 61 км на годину. БМП здатна долати траншеї шириною до 2,5 метрів і перешкоди висотою в метр. БМП «Бредлі М2» – славетна і надійна бойова машина піхоти, що успішно пройшла не один військовий конфлікт. А тепер знову допомагатиме бити армію чергового оскаженілого диктатора. Цього разу українським збройним силам у війні проти російських окупантів.